Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Миколаїв опинився в багатокілометрових заторах на декілька годин. Заводчани вимагали зарплату. Чи отримають бажане – далі у випуску. Суд залишив під вартою водія, який переїхав 6-річну дитину вантажівкою. Миколаївська дівчина-рятувальник ламає уявлення про професію. Психологічно, да, це не легко, але теж вполне можливо, тому що жінка, як і мужчина, має в собі ресурс терпіти і йти на ризик. У Миколаєві робітники суднобудівного заводу на декілька годин перекрили рух транспорту на Варварівському мосту. Внаслідок несанкціонованої акції протесту на під'їзних шляхах та в самому місті утворились багатокілометрові затори. Чого вимагали мітингувальники, дізнавалась наша знімальна група. Акція протесту розпочалась близько 9 ранку. Таким чином, понад 50 робітників суднобудівного заводу намагалися привернути увагу влади до їх багаторічної проблеми. Люди доведені до відчаяння. Ви представляєте, коли людям не платять 3 роки заробітної плати? По сьогоднішній ситуації. У нас є в заводі люди вже умерли, з якими не розчитались і не могли навіть отримати гроші на похорони. Мітингувальники заблокували один з нерегульованих пішохідних переходів на під'їзду до мосту з боку міста. Мікрорайон Варварівка опинився відрізаним від Миколаєва. Я як представник міської влади розмовляв, договорився з протестуючими про те, що хоча б ми пропускали спеціальні служби, тобто поліцію, скору допомогу, мусоровози, то, щоб не зупинювали повністю життєдіяльність з міста. Остальне, як вийде, люди прийшли зі своїми требуваннями, і це не залежить від властей міста. На місце події одразу прибула і поліція. Конечно, разъяснительная работа с людьми ведется, работает следственно-оперативная группа, берется объяснение. То есть по факту как бы будет носиться в ЕРДР, а там будет уже смотреться дальше. Будет проводить досудебное расследование, будет по факту. Будет этим заниматься центральный отдел полиции. Борг перед робітниками заводу складає понад 50 мільйонів гривень. Люди налаштовані рішуче. Це далеко не перша акція протесту, але такого масштабу досі не було. Адже Південнобузька водна переправа несе стратегічне значення не лише для міста, а й для країни в цілому. Сьогодні в нас предварительна забастовка. Сьогодні довго ми не будемо. Але наступна у нас вже буде безстрочна. Поки нас не вирішать наші питання, ми не уйдемо з дороги. Цього разу блокування дороги та мосту тривало 4 години. Наразі рух відновили. А от коли та в якому масштабі відбудеться наступна акція протесту – невідомо. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Затримка початку засідання комісії, особисті суперечки та 50-відсоткова явка депутатів. Як відбувалась комісія з питань транспорту та промисловості, знає Євгенія Голубова. Майже половина членів комісії не дійшли до місця засідання. За словами головуючого Володимира Євтушенко, стандартна ситуація. Ті, хто були відсутні, зазвичай не попереджають, що їх не буде або запізнюються. Після тривалого півгодинного обговорення явки депутатів перейшли до основних питань. Їх на порядку денному – 13. Почали зі звернення депутата Сергія Ісакова щодо встановлення тимчасових споруд на перетині вулиці Соборна Адмірала Макарова та Соборна і Великоморська невідомими особами. Питань під час його розглядання більше, ніж відповідей. Вопрос в тому, був сервітут, подали ли вони на продлення і дали їм офіційний відказ? Офіційний відказ дали тільки по одній точці. Значить, дві остальні стоять закон? Ні. Як ні? Ну, якщо вони написали на продлення. Вони написали на продлення, але... І відказ не отримали, діє мовчливе согласие. Попри бурхливі суперечки, відповідей не знайшли і вирішили перенести питання на наступне засідання, посилаючись на відсутність половини депутатів. Це саме стало причиною зняття з порядку денного та перенесення ще декількох питань. Далі розглянули звернення головного лікаря міської лікарні номер 4 щодо зміни напрямку руху громадського транспорту номер 56 та номер 62, що буде зручніше для пацієнтів. Проще, по-моєму, змінити там частину маршруту, що ми не увеличуємо кілометраж совершенно, Тарас. Во-вторых, мы даже немножко разрузим наше кольцо, там где постоянно у нас куча машин. Они будут с Пушкинской уходить на Адмирала Макарова со стороны Соляных
по Рюмина выходить на проспект Центральный и с Курмурынка дальше ехать себе. И также назад. Мы приблизимо к больнице, и там от Рюмина до больницы буквально там 100 метров. Це рішення підтримали одностайно. На черзі – звернення підприємців про рішення дирекції ринку «Стенбок» з проведення реконструкції по вулиці Будівельників та проспекту Миру. Там викуплена земельна ділянка, частна земля, дана в оренду підприємцю «Стенбок». Вони збираються проводити реконструкцію ринку, вбрати ці павільйони железні страшні і поставити там красивий павільйон. Підприємці пояснили, що як саме відбуватиметься реконструкція, поки що невідомо. Але це ніяк не повинно заважати тим, хто торгує. Тож наступного разу запросять директора, аби обговорити це питання. Дивіться, мобільні телефони запишемо. І ми, після того, як ви приїжджаєте, ми одразу дзвонимо вам, ви приїжджаєте. Треба буде, вам поїдемо туди, теж на місці розберемося. Та в першу чергу підприємцям порадили самостійно обговорити все з директором і вже потім приймати якісь рішення. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді відбулась зустріч із представниками Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб України. Обговорювали грант від Світового банку, який отримав проєкт Департаменту економічного розвитку. Яка мета проєкту та на що саме витратять кошти, знають наші кореспонденти. За результатами конкурсного відбору, серед 77 пілотних проєктів зі всієї України було обрано комплексний проєкт «Нові можливості адаптації внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО у громаду міста Миколаєва». Одна з умов організаторів Світового банку, а також Міністерства з питань тимчасово окупованих територій була – це поспілкуватися з цільовими бенефіціарами, з'ясувати їхні потреби і щоб цей проєкт не був черговим для кількості, щоб потім відзвітувати, що ми ось це і це, і це зробили. Наша основна спільна мета була – це дійсно результат, тобто користь для цільових бенефіціарів. Загальна вартість проєкту – 308 тисяч доларів. Він є комплексним. Його мета – створити можливості інтеграції внутрішньопереміщених осіб до приймаючого населення, допомога воїнам АТО у ресоціалізації та розвиток єдиної згуртованої громади. Со стороны Всемирного банка это, в принципе, первый пилотный проект, потому что в сфере розбудови миру, да, у нас не было еще таких проектов. Вот, поэтому однозначно можно говорить о том, что проблемы будут, набьем шишек, но этого не стоит бояться. Главное, чтобы мы все это решали в диалоге, вот, и я уверен, что все будет хорошо. Аби покращити діагностування та лікування, Департамент економічного розвитку планує придбати нове медичне обладнання. Та головне, хоче створити центр підтримки та дозвілля внутрішньопереміщених осіб і ветеранів АТО. Цей заклад буде займатися як внутрішньопереміщеними особами, ветеранами АТО, також сім'ями загиблих. Це є робота як психологічного характеру, і в нас є представники, хто займається цією роботою, підтримки. Різного роду юридична підтримка, соціальна підтримка, також є дозвілля вже. Тимчасово виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Казакова розповіла, що вже обрали місце, де можна розташувати центр. Споруда знаходиться на вулиці Шурикобера. Как сейчас происходит? Извините меня, это с оскорблением. Мы относимся, то есть они просто по подвалам. То им там пятачок дадут, то там и так далее. И делать что-то там, это для нас как бы, ну, это неуважение по отношению к ним. Мы буквально за два дня приняли решение по помещению, выезжали на место. Вчера прошла комиссия, есть решение депутатов. Проте Олександра Нерес зауважила, що приміщення для центру знаходиться на другому та третьому поверхах і незручне для бійців з інвалідністю. Окрім цього, знаходиться науковець міста. Це люди, які працюють, там якісь бізнес-тренінги і так далі. То, щоб допомогти людину якимось образом знайти себе, да? І місце на самом деле не дуже хороше, тому що знаходиться... Вам подобається це далі? Не дуже, да, тому що далеко, це для людей, ну, не дуже удобно. Тетяна Казакова запропонувала усім присутнім поїхати і подивитися, в якому стані знаходиться приміщення, обране для створення центру підтримки та дозвілля внутрішньопереміщених осіб і ветеранів АТО. Запевнила, що зауваження будуть враховані під час ухвалення остаточного рішення. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Водія вантажівки ЗІЛ, який у вересні цього року насмерть переїхав дитину, залишили під вартою. У Центральному суді міста Миколаєва відбулось підготовче засідання у справі.
37-річному чоловікові інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого». Трагедія сталася у дворі будинку номер 93 по проспекту Героїв України. 6-річний хлопчик повертався зі школи разом з мамою. Коли вони були вже близько від будинку, хлопчик вирвався і побіг. В цей час заднім ходом виїжджав самоскид ЗІЛ. Дитина потрапила прямо під колеса автомобіля, який до того ж проїхався по хлопчику задніми і передніми колесами. Від отриманих травм першокласник помер на місці події. Як виявили правоохоронці, водій не мав права керувати автомобілем. Суд продовжив обвинуваченому термін утримання під вартою до 10 січня 2018 року і призначив справу до розгляду. У Миколаєві відбувся круглий стіл, присвячений реалізації програми з протидії торгівлі людьми. Як саме на Миколаївщині запроваджують зазначену стратегію, дізнавались наші журналісти. Засідання відбулось у форматі звіту. З метою моніторингу роботи з протидії торгівлі людьми на Миколаївщині захід відвідали представники Міжнародної організації з міграції та Міністерства соціальної політики України. Хочемо подивитися, як у вас виконується взаємодія на місцевому рівні, зокрема, як виконуються норми закону України про протидію торгівлі людьми, також підзаконні нормативно-правові акти. Ви знаєте, що торгівля людьми – це дуже тяжкий злочин, що це дуже актуально на сьогоднішній день, що це є другий за прибутковістю вид злочинної діяльності. На круглий стіл запросили представників різних галузей, що постійно взаємодіють під час протидії торгівлі людьми. Із доповідями виступили співробітники Головного управління Нацполіції, Державної міграційної служби та Центру зайнятості. Тому ми підтримуємо будь-які починання. Ми активно долучаємось до тих заходів, які проводяться в межах Миколаївської області, саме з метою інформування наших клієнтів, безробітних, для того, щоб вони були обізнані в правовому полі, яке стосується трудового законодавства. На Миколаївщині всеукраїнська програма реалізується з 2014 року. Наразі в області загалом 15 осіб мають офіційний статус постраждалих від торгівлі людьми і отримують державну допомогу. Якщо люди звертаються і отримують допомогу, то це якраз і говорить про те, що механізм роботи проводиться і механізм працює. У нас створені в Миколаївській області 24 робочі групи, які в усіх районах і містах обласного підчинення, які проводять непосередньо роботу, яка направлена на протидію торгівлі людьми. Учасники круглого столу запевняють, жертви торгівлі людьми часто залишаються анонімними, тому особливу увагу звертають на якість психологічної підтримки. У рамках реалізації всеукраїнської програми за останні декілька років у нашій області майже 1000 держслужбовців отримали спеціальну кваліфікацію для роботи із постраждалими. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом минулої доби на сході України знов було гаряче. Проросійські збройні формування застосовували різні типи артилерії і стріляли по прифронтовим населеним пунктам. Окупанти 23 рази відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. Близько 10 провокацій здійснювалося з використанням мінометів та артилерії, а біля Новгородського працював танк. На Луганському напрямку близько 20-ї години російські окупанти вели вогонь із реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії 152-го калібру по оборонцях Зайцевого. Обстріл тривав близько 2 годин та було випущено майже 100 снарядів. Внаслідок цих обстрілів один із боєприпасів влучив у приватне помешкання по вулиці Коляденка, 34. На Донецькому напрямку противник випустив понад десяток мін калібру 120 мм у районі Верхньоторецького. Окрім того, на різних ділянках фронту ворог активно застосовував увесь спектр піхотного озброєння. Вечір починає, інколи в день. Ну, взагалі, вечором працюють, іди до мене. Вечором працюють зрання до обіду у них передів, відпочивають, відсипаються. Ворог поводиться агресивно, стріляють з усього, що в них є, влучно стріляють, але ми не здаємося. І наші хлопці, наша армія дуже боєздатна, і всі бойовий дух. Під обстріли незаконних збройних формувань потрапили оборонці низки прифронтових населених пунктів, як у Луганській, так і в Донецькій областях. Я знайшов там снаряд, не розірвався, то там 152-й калібр, і в нього він зривається шрапнелю зверху. У нього є таке кольцо,
на якому виставляється таймер. У нас таких снарядів мало, а вони луцюються, кажуть тому, що це російська агресія, тому що шахтери такі снаряди робити не можуть. Зважаючи на те, що вогонь був досить щільним, майже на кожен обстріл військовослужбовці Збройних сил України давали ворогу прицільну відсіч. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Водолази, як фахівці, завжди були і будуть невід'ємною частиною українського військового флоту. Про навчання та практику спеціалістів цієї галузі – у сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз». Підводні диверсійні операції, порятунок на морі людських життів і техніки, підводне розмінування в зоні АТО і протидиверсійна охорона об'єктів стратегічного значення – все це повсякденна діяльність військових водолазів. Нині спеціалістів цієї галузі готують на базі Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія». Лекції і практичні заняття для них проводять на базі військового вишу. Тренувальні спуски відпрацьовуються безпосередньо з кораблів та суден у практичній гавані Одеси. Зокрема, майданчиком для практичних відпрацювань служить водолазне судно «Почаїв», поки що єдине у військово-морських силах, яке може забезпечити проведення водолазних спусків на глибині до 60 метрів і спеціальних водолазних робіт у відкритому морі. Робоча глибина у нас до 10 метрів. Під час проведення навчальних спусків у нас забезпечення відбувається за допомогою водолазного катера «Почаїв», а також особовий склад інструкторів, який проводить заняття з особовим складом, роз'яснює, показує, як необхідно правильно виконувати дані завдання. Практичним заняттям військових дайверів передувала двотижнева теорія, яку особовий склад опанував на 100%, та медична комісія, одним з елементів якої була перевірка барофункції. В барокамері проходив елемент по перевірці придатності особового складу для проходження навчання за кваліфікацією водолаз. Тобто, якщо особовий склад, який прибув на навчання, не може пройти барокамеру, відчуває якийсь дискомфорт або не спроможний витримати тиск, який впливає на водолаза, то такий особовий склад не може проходити навчання в зв'язку з тим, що він не зможе пройти військово-лікарську комісію. Практичні заняття максимально наближені до реальності. Не слід забувати і про вплив тиску під водою на організм дайвера, що також ускладнює виконання завдань. Особовий склад розміщується в барокамері і подається тиск 1 метр водяного стовба додатково, тобто 1 кілограм сил на сантиметр квадратний. Якщо цей тиск витримує особовий склад, це означає, що проблем в подальшому у водолаза не буде по зануренню на будь-яку глибину. Під час практичних водолазних спусків зосереджено увагу на орієнтуванні під водою, плаванні за визначеним курсом, тренуванні особового складу для оволодіння різними способами пошуку, обстеженні підводної частини плавзасобу. Метою даного заходу є підготовка особового складу, практичне набуття навичок водолазів, а також відпрацювання елементів повсякденної діяльності особового складу. Базова підготовка водолаза – це навички, закріплені на рівні рефлексів, які дозволяють комфортно почуватися у чужому для людини середовищі, правильно поводитися в аварійних ситуаціях, виконати небезпечну задачу і при цьому зберегти життя та здоров'я. При успішному закінченні курсу підводним спеціалістам різних напрямків присвоюється водолазна кваліфікація. Вони повертаються до своїх підрозділів, де матимуть змогу застосовувати набуті під час курсу знання. Своїми діями та навичками вона доводить, що професія рятувальник жінкам теж до снаги. Та навіть більше необхідно ламати стереотипи про те, що рятувальник – професія суто чоловіча. Про кого мова – далі в сюжеті. Старший лейтенант Служби цивільного захисту Марія Подима обрала професію свідомо. У своїх мріях вона наділяла кожну жінку в погонах кращими рисами характеру. Впевнена, рішуча, зібрана, вольова і одночасно прекрасна. Цю думку закріпив і особистий досвід. І вже в жовтні поточного року виборола перемогу на перших міжнародних змаганнях «Найсильніший пожежний рятувальник Київ-2017». А цього місяця Марія Подима приступила до стажування в якості начальника рятувального відділення групи рятувальних робіт. Психологически, да, это нелегко, но тоже вполне возможно, потому что женщина, как и мужчина, имеет в себе ресурсы терпеть и идти на риск. Нужно не бояться, нужно быть ко всему открытой, относиться ко всему, скажем, решительно и ответственно, потому что это все не шутки и... Робота дуже цікава, робота дуже жива, робота потрібна. Нещодавно співробітники організували позапланові тренування порятунку людей на воді на чолі з Марією. За тактичним задумом, на Інгульському мосту сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок чого легковий автомобіль впав у річку. Піловодна на пункт зв'язку часті
о том, что машина в результате ДТП вылетела с моста и оказалась в воде. По прибытию мы обнаружили, что два человека находятся в воде. В ходе разведки установлено, что у одного потерпевшего было сломано две руки, а другой потерпевший находился в воде с переохлаждением. Також стало відомо, ще один пасажир знаходиться в затонулому автомобілі. Рятувальники, діставшись до постраждалих на моторному човні, підняли людей на борт та переправили на сушу. Чоловіку із травмами кінцівок надали першу допомогу, наклавши шини. Другого постраждалого переодягли та зігріли ковдрою. Моя функція була як руководителя, проінструктувати личний состав перед роботою, указати кожному його область проведения работ и, собственно говоря, уже непосредственно начать эти работы. Она практиковалась на спасение на воде. На моє мнение, я считаю, що вона справилась з задачею. На завершення заходу керівник тренувань проаналізував дії чергового караулу аварійно-рятувальної частини, вказав на недоліки та надав оцінку задовільно. Для мене це взагалі вперше. Я не во время учения, скажем, в вузах такое по факту не происходило со мной, это действительно в первый раз. Но хочу сказать, что это достаточно интересно, это не просто, но это возможно даже для женщины. И возможно, с хорошим караулом, с поддержкой, то в принципе функции будут исполняться не хуже, чем другого любого спасателя. Для Марії були окремі завдання – продемонструвати вміння працювати із бензорізом, бензопилою, різаком, розжимом та гідравлічними ножницями. Тож дівчина доводить, що професія рятувальнику жіночій долі цілком можлива, навіть попри всі її складнощі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відзначили 100 років з дня виникнення профспілкового руху працівників охорони здоров'я. Багатьох співробітників нагородили грамотами та пам'ятними знаками. Профспілка працівників медицини є найстаршою організацією такого типу на Миколаївщині і першою, що досягла 100-річного віку. З цього приводу в Українському академічному театрі драми та музичної комедії відбувся урочистий концерт. Представники обласної ради профспілок привітали співробітників охорони здоров'я за сумлінну працю на громадських засадах та нагородили найбільш заслужених. І сьогодні профсоюзи, у них така ж осталась єдина задача – це боротьба за достойний труд, за условия труда, за занятість і за достойну оплату труда. Сьогодні продовжує обласний комітет, профсоюзна обласна організація відстоювати інтереси працівників отраслі. Родзинкою святкової події став показ фільму про історію виникнення та існування профспілкової організації працівників медичної галузі. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній науково-педагогічній бібліотеці відбулася презентація книги «Мисливець на шакалів». Колишній співробітник карного розшуку виданням прагне активізувати суспільство до боротьби з злочинною діяльністю наркомафії в Україні. Для написання книги Валерію Гузенку знадобилось близько року. В художньому виданні розкриті проблеми підліткової наркоманії, а саме шляхи виявлення залежності та боротьби із нею. Це продукт, який, прежде всього, має і художественний окрас, як художественне произведення, як повість. І найголовніше, це має бути настольна книга і родителям, і педагогам, і правоохоронним структурам. Тобто там показана реальна, хорошая робота уголовного розыска по боротьбі з преступністю. В роботі над виданням суттєво допоміг багаторічний досвід служби в правозахисних органах, стверджує автор. Він певен, що набагато простіше писати, коли знаєш проблему зсередини. В основу сюжету Валерій Гузенко заклав роботу відділу карного розшуку у 70-80-х роках минулого століття. Описываю, какие проблемы возникают на почве употребления наркомании, какие проблемы не только для отдельно взятой семьи, а для всего нашего гражданского общества. И в этой книге также в послесловии сказано о том, что происходит с наркоманией в Украине сегодня. Видання вийшло накладом в 2000 екземплярів. 1000 українською мовою, 1000 російською. Автор планує подарувати частину примірників миколаївським бібліотекам всіх рівнів. Олександр Гордієнко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
І наразі це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.